Підтримуємо своїх. Зимові Олімпійські ігри розпочалися, і одесити також доєдналися до слів підтримки українським спортсменам. Так, вихованці дитячої школи «Крижинка» влаштували концертну програму для усіх глядачів та почесних гостей. А права підняти прапор нашої держави удостоївся Яків Годорожа, одесит, який брав участь у зимових Олімпійських іграх в 2014 році. Болеем за наших, это первое, что надо сказать. Да, я представляю себе волнение наших двух Саш, это Саша Абраменко и Саша Назарова, которые будут выносить флаг наш сегодня на стадион, поэтому, как проносит с 16 года в Рио-де-Жанейро, я понимаю эти ощущения, но это здорово. Сегодня открываются Олимпийские игры, и мы, как в каждом городе нашей страны, будем поднимать флаг Олімпійських ігор. Цього року на міжнародних змаганнях у Китаї Україну представлять 45 спортсменів, які виступатимуть у 12 дисциплінах. Однак одеситів серед них немає. Це вже друга олімпіада, яка відбувається без одеських спортсменів, хоча ще 15 років тому наша школа фігурного катання вважалася найкращою. В обласному департаменті спорту та фізичної культури впевнені, проблема занепаду фігурного катання в Одесі у тому, що всі досвідчені тренери виїхали за межі нашої держави. Як наслідок, виїжджає за кордони молодь, аби здобути знання професіоналів, після чого наші українці й виступають під прапорами інших держав на чемпіонатах світу та олімпіадах. На сьогоднішній день в Одеській області розвивається лише фігурне катання на ковзанах. Сьогодні загальний рівень фігурного катання в Україні дуже низький. І, чесно кажучи, немає сьогодні тренерів, які можуть приготувати спортсмена саме до Олімпійських ігор. Є тренери, які можуть підготувати до чемпіонату України, участі у чемпіонатах Європи, а далі потрібно готувати, і шукати, і виховувати своїх тренерів.